Кожного року ми збільшуємо кількість виділених коштів на капітальний ремонт прибудинкових. Цей рік став не винятком. Якщо говорити про такий вже на сьогодні далекий 16-й рік, то тоді ми виділили 4 мільйона на капіталку. В 17-му там було десь в районі 10. Минулого року ми освоїли 22,5 мільйони, і цього року маємо 26,5 мільйонів. За ці 26,5 мільйонів плануємо відновити близько 30 прибудинкових територій. 20 ми вже зробили.